Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Усім привіт! Мене звати Павло Тютюнник, мені 25 років. І сьогодні я покажу вам, як звучить Тернопіль. Місто Тернопіль. «Голос країни», 12-й сезон – це почуття, до яких ти готуєшся все життя, і коли воно настає в мільйон разів, просто ейфорія перевершує всі очікування. Це точно найщасливіший день мого життя. І до кого в команду мріє потрапити Павло? Думаю, що Потап. Потапа. Ух ти! Минає день, минає ніч. Хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, що я сказав, люблю лише тобі одні. Не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах. Безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах. Але не втім моя печаль. Доброго дня, розкажіть про себе трошки. Доброго дня, мене звати Павло Тютюнник. Мені 25 років і я з файного міста Тернопіль. Дуже приємно. Дивіться, як в нього руки трусяться. Він плаче, він вже думав, що вже все. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Працюю у центрі дитячої творчості і навчаємо маленьких діток виходити на такі сцени. Ой, як добре. Працювати і любити музику. Це вони зараз сидять, дивляться телевізор. І вболівають за Пашу. Я хочу сказати відверто. Мені випала честь особисто знати Миколу. Він був людиною такою, знаєте, за словом, в кишеню ніколи не ліз. От я думаю, що йому би виконання ваше сподобалось. Дякую. Я смію так подумати, но чому я впевнений, що мені ваше виконання дуже сподобалось. Дуже вам дякую. Сьогоднішній свій виступ я присвячую своїй бабці і своєму діду, яких, на жаль, через пандемію в цьому році не стало. Ми дуже вам співчуваємо, дуже сильно. Мої батьки, коли мені було зовсім небагато років, змушені були виїхати за кордон на роботу. І мене усе життя виховували мої бабці з дідом. Ти по сьогоднішній день чекаєш, коли в двері запхаються ключі, і вони зайдуть. Воно не віриться просто. На протязі 5 днів в тебе забирають просто двох твоїх найближчих людей, які виховували тебе все життя. Це дуже важко. Це є тим переломним моментом і кроком, чому я прийшов на цей проект.
Найбільше, що я хочу сказати своїм виступом, не втрачайте моментів казати, як ви сильно когось любите. Якщо ви любите, кричіть про це, тому що, можливо, у вас більше не буде такого шансу. А за лаштунками учасників зустрічає переможець минулого сезону «Голосу» Сергій Лазановський і випускниця медіашколи 1+1 медіа Наталі Солонік. Дивіться бекстейдж «Голосу» на нашому ютуб-каналі. Я вірю, що десь там вони будуть мною пишатися. Вони точно будуть вони точно пишаються. Це абсолютно впевнено, тому що це було заспівано серцем. Дуже запрошую вас. Це сильний український проникливий голос. Ви знаєте, це моя улюблена пісня «Мозгового». Я, до речі, співала її на конкурсі, де «Мозговий» якраз таки був у журі. І я знаю цю пісню. Якщо можна, можна я трошечки з вами заспіваю? Звичайно. Трошечки. Для мене це за честь буде заспівати. Минає ніч, хвилини котяться, як хвилі губи. Не в тому річ, що ти сказав «люблю» не лише ні одні. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий всесвіт був твоїх очей. Безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах. Допомагайте. Але в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище біде люди, що свічи на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище біде люди, що свічи на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу. Святослав, буду насправді вас ще попросити з вами заспівати вашу неймовірну пісню. Так. Нічого собі. А яку пісню скажіть? «Обійми». У мене завжди від цієї пісні аж мурашки по тілу. Мурашки по тілу, так. Ну давайте, починаємо? Ви починаєте. Я буду підлаштовуватися. На цій сцені зірка ви. Коли настане день, ця війна, там загубив себе. Який інтервал красивий. Побачу ваш до дна. Ой, клас. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Молодець.
Не знаю, що сказати. Молодець. Дякую. Насправді це було дуже цікаво, щоб відчути обох тренерів. Так. Гарний підхід, мудрий. Коли ще буде такий шанс. Отож, ми всі постійно стоїмо за кулісами і розраховуємо, там, думаємо, можливо, там, скільки тренерів повернеться, до кого ти підеш, якщо стільки, якщо той, якщо інший. Але коли виходиш сюди на сцену, ти обираєш людину, яка сплітається з тобою однією душею. Я вибираю вас, Святослав. Прекрасно. Дякую, дуже приємно. Святослав буде відвертим першим і повернувся. Це молодці. Ласкаво просимо в «Голос країни» 12-й сезон. Дякую, дякую. Тернопіль рулить. Ну, мені нравится, знаєш, що ти виходиш любу пісню по сходу. Интервалы вверх берешь, которые недостижимы. Какая-то умничка. А я пел песню «Мы на день, мы на ниш». Станя Решетняк в финале «Голоса». А, я пам'ятаю. Да. Да? Я пам'ятаю. Есть моя версия еще. Нам треба бути справжніми, вибирати по-справжньому і говорити правду. Так, так і будемо робити. Цікаво, що буде далі. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий та винятковий. Дивіться ексклюзивно в ефірі каналу «Один плюс один». Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «Один плюс один» та на «Київстар ТБ».